вітаю всіх дітей, учнів, вчителів і батьків з новим навчальним 2023 роком. Цьогорічне свято 1 вересня особливе, адже проходить на тлі півторарічної повномасштабної збройної агресії Російської Орди проти України, проти нашої свободи та незалежності, проти наших цінностей і миру. І водночас проходить у часи нашого героїчного контрнаступу маленьких і більших перемог наших героїв. Завдання наше тут, перебуваючи на території іншої країни, зберегти свою національність і зберегти частину України на території Польщі. Саме для того, з метою збереження своєї ідентичності, запроваджено і відкрито українську школу у Вроцлаві, для того, щоб діти могли навчатися своєю рідною мовою, вивчати предмети відповідно до програми, затвердженої Міністерством освіти України. На сьогоднішній момент в нашій школі навчається 120 діток від 0 до 11 класу. Я намалюю на папері щасливу дитину, дивину у небі вітаю за мій. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері. Свято 1 вересня розкриває свої двері для наших українських дівчат і хлопців, а також для тих, хто в перший раз у своєму житті сяде за парту. Тож привітаємо наших першокласників 2023-2024 року. Дзвоника оголошує свою перемогу. Я до школи не піду. Не вчитимешся, попадеш в біду. Червону пралину піднімемо, а ми нашу славу Україну. Перший день навчання, весела дітва, дружки хвилювання, до школи на пара. Як вам сьогоднішнє 1 вересня? Класно. Класно. Що тобі найбільше сподобалось? Мені сподобалось, як